Добрий вечір. У столиці 19. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Зараз говоритимемо на такі теми. На війні нові жертви серед українських бійців, контрольований Росією ворог, нарощує ударні сили. Стрільба за найменшої загрози, міліція на 9 травня буде застосовувати зброю при перших ознаках небезпеки громадянам. Вимкнення гарячої води у столиці призводить до збитків, а не економії. Мер вимагає від «Нафтогазу» поновити подачу енергоносія до котелень. Сили АТО зазнають втрат. У вівторок війна забрала життя 5 бійців, 12 отримали поранення. За повідомленням адміністрації президента, ситуація в зоні АТО загострилася. Інтенсивність ведення вогню бойовиками не знижується. Незважаючи на мінські домовленості, наші позиції вкотре були обстріляні із заборонених видів озброєння. 120-мм мінометів, 122 та 152-мм гармат, а також танків. За даними розвідки, бойовики посилюють групування на передовій. Відзначається висока інтенсивність переміщення техніки між Луганським і південними районами окупованої частини Луганщини. Незаконні збройні формування активно перекидають матеріально-технічні ресурси з перевалочних баз і складів поблизу кордону, що розташовані у місті Краснодон, Іловайськ тощо ближче до лінії фронту. Насамперед йдеться про місто Донецьк, Горлівку, Стаханов, Алчевськ та Луганськ. Створення нової патрульної служби є основою реформування української поліції. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк під час відвідання навчально-наукового інституту підготовки фахівців для підрозділів міліції громадської безпеки, де проходять підготовку кадети патрульної служби МВС. Глава уряду зазначив, що окрім столиці нові патрулі також з'являться в Одесі, Львові, Дніпропетровську та в Харкові. Арсеній Яценюк подякував за міжнародну допомогу у тренуванні, навчанні та матеріально-технічному оснащенні нової української поліції. Також прем'єр наголосив, що треба прийняти адміністративне законодавство, яке б захищало як поліцейських, так і громадян України, а також звернувся до Верховної Ради невідкладно ухвалити закон про національну поліцію на наступному пленарному тижні. Це зараз є ключова реформа правоохоронної системи країни. Нова, якісна, європейська, українська поліція з молодими людьми, які заробляють достойну заробітну платню, це до 10 тисяч гривень заробітна платня для українського поліцейського, мають відповідний соціальний пакет, мають знання, мають повагу до громадянина і до держави, і переконаний, що вони отримують взаємну повагу від суспільства. 70% хлопців з вищим образованням. Большинство из них пришли сюда, тем не менее, не за заработками, так как имели перед этим хорошие заработки. Теперь важно их хорошо подготовить, дать им инструмент в виде закона, дать им хорошее обмундирование и выучку. Вот это очень важно, чтобы у нас не было на улицах инцидентов как с гражданскими, так и с настоящими бандитами. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до президента України щодо представлення до державних нагород усіх міліціонерів, які постраждали під час затримання злочинців минулими вихідними, а двох правоохоронців, які загинули під час виконання своїх обов'язків, нагородити посмертно. Про це Віталій Кличко заявив під час церемонії прощання з двома загиблими міліціонерами. Потім міський голова Віталій Кличко провідав у лікарні поранених правоохоронців, в яких стріляли грабіжники під час нападу на одну зі столичних автозаправних станцій. Двоє міліціонерів наразі у реанімації, ще один в травматології. Як почуваються поранені, дізнавалась Олександра Роздорожна. Двоє загиблих, троє госпіталізованих. З такими жертвами минула ніч проти 5 травня для столичних міліціонерів, які переслідували злочинців після збройного нападу на одну із автозаправок в Деснянському районі. З вогнепальними пораненнями трьох правоохоронців та працівника АЗС доставили до лікарні швидкої допомоги. Двоє з них і досі у тяжкому стані перебувають в реанімації. Вони обидва були вкрай важкі. Якщо брати, то обидва втратили майже всю кров, яка у них була в організмі. Стан хворих важкий, ті, які знаходяться в реанімації, але є позитивна динаміка у них. І вони виведені стану шоку, тому що коли поступали, питання стояло про життя і смерть. На даний момент таке питання не стоїть. Як почуваються постраждалі, особисто перевірив мер Києва Віталій Кличко. Тут в реанімації провели двох співробітників Министерство внутренних дел. С одним из ребят мы сейчас общались, он уже находится в сознании. Дай бог, чтобы
В ближайшее время они уже были переведены из реанимационного отделения в обычные палаты. Ще один міліціонер з вогнепальним пораненням стопи в травматології. Він вже за кілька днів зможе поїхати додому. Ведучий і працівник АЗС, якому зловмисники прострелили руку. Каже, така ситуація у житті вперше, та й досі не розуміє, за що спіймав кулю. Убирав територію, піднімаю голову, двоє ребят з автоматами, вистрілив, все. Я вже звернув увагу на м'ясо, а не на ребят. Когда я поднял голову, они назад в лес убежали, на этом все мгновение. Я просто, честно говоря, я их увидел, я не испугался, я просто не ожидал, что они стрелять будут. Я просто хотел бы спросить, чего он стрелял, из-за чего. Віталій Кличко зазначив, наразі поранені забезпечені усіма необхідними медикаментами. Не залишаться без підтримки і сім'ї загиблих героїв. Я уверен, що ми повинні знайти можливості, це зробимо для того, щоб сім'ї погибших, в одній сім'ї залишилось двоє дітей, в одній сім'ї залишилось сиротами троє дітей, отримали житло в ближайше час. В свою чергу начальник столичної міліції Олександр Терещук запевнив, члени злочинної банди вже встановлені. У затриманих вилучили зброю, частина з якої із зони АТО. Правоохоронці зроблять усе, аби затримати організаторів угрупування, що скоїло напад. Спілкувалися з міністром внутрішніх справ. Сьогодні міністр пообіцяв нам про те, що в найближчий час у нас буде 10 автомобілів броньованих, на яких спецгрупи будуть безпосередньо виїжджати на такі випадки, які ми бачимо сьогодні. З Віталієм Володимировичем говорили сьогодні з приводу бронежилетів, підсилених до 3 класу. Всі працівники, які безпосередньо будуть на затриманні, будемо закупати ці бронежилети. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців у столиці запобігли і терористичному акту. Тож на свята безпеку у місті посилять, збільшать кількість патрулів та озброєних міліціонерів. Олександр Роздорожний, Євген Товкай, телеканал Київ. Київська міліція 9 травня відкриватиме вогонь за найменшої загрози людям. Про це заявив начальник столичної міліції Олександр Терещук. З метою недопущення провокацій та терактів, а також для підвищення безпеки громадян, у суботу в Києві буде збільшена кількість озброєних патрулів. Оперативні працівники в натовпі будуть працювати. Ми збільшимо кількість озброєних працівників, які будуть в спеціальних групах знаходитися, в автомобілях певних, затемнені снайпера і інші працівники, які будуть відслідковувати ситуацію і в разі малейшої загрози. Загрози життю здоров'ю громадян, ветеранів, незалежно де хто воював, ми будемо діяти і застосовувати зброю. Без військових парадів та з новою символікою Україна вперше спільно з європейськими державами святкуватиме 70-ту річницю перемоги над нацизмом. Про це заявив заступник глави адміністрації президента Ростислав Павленко. 8 травня українці відзначатимуть День пам'яті і примирення, а 9-го – День перемоги. У перший святковий день відбудеться урочисте засідання українського парламенту за участю президента. Офіційна частина свята розпочнеться лише о 10-й годині вечора. Перед українцями виступить Петро Порошенко, а потім розпочнеться мистецька програма «Голоси героїв». Такий пізній початок пов'язаний з тим, що по всій Європі о 23.01 пройде акція «Перша хвилина миру». Урочистості до Дня перемоги розпочнуться з 11-ї ранку. Відбудеться покладання квітів у Парку Слави за участю керівництва держави. Після того маршем пройдуть військові оркестри. О півдні розпочнеться святковий концерт, який триватиме до вечора. Ввечері в якості певного подарунка киянам і гостей міста парки Києва перетворяться на міста виступів запрошених військових оркестрів. Зокрема, Голосіївський парк перетворюється на годину в парк Литви, власне, оркестр з Литви буде виконувати композиції. Маріїнський парк на парк Польщі, парк Шевченка на парк Йорданії, парк Перемоги в парк Сербії і парк Гришка на парк Естонії. Урочистості до Дня перемоги закінчаться 11 травня прем'єрним показом документального фільму «Аеропорт». Стрічка присвячена кіборгам, які героїчно захищали Донецьке литовище. Фільм транслюватимуть о 20:30 майже всі українські телеканали. Міська влада привітала з Днем перемоги ветеранів, які перебувають на лікуванні у Київському клінічному шпиталі інвалідів Великої вітчизняної війни. Тим, хто 70 років тому здобував нам перемогу, місто влаштувало святковий концерт, а ще підготувало подарунки. З ветеранами спілкувалась і Наталія Серданова. Миколі Захаровичу скоро 94, на його довгий вік випало чимало, але найтяжчий слід лишила війна. Ще тоді 22-річний льотчик думав, що працюватиме у мирному небі, але сталося інакше. На грудях – відзнаки за відмінну воєнну службу. Нагороджений 5 орденами. Орден Червоного прапору, 2 ордена Вітчизняної війни, орден
червоні зірки і орден Богдана Хмельницького. Оце за мою роботу льотчиком. Не менше нагороди на грудях цього ветерана Рафаїл Семенович згадує війну з великим болем. Війна – це страшна річ. І хто сказав, що йому не страшно на війні, він врет. Нужно було стріляти. Некогда було боятися. Напередодні 70-ї річниці перемоги над нацизмом та завершення Другої світової війни у столичному клінічному шпиталі міська влада подякувала за відвагу і збережений мир ветеранам. Щорічно їх тут лікується близько 9 тисяч. І вони пройшли одну війну, вони мають спільну тему для спілкування, вони говорять, згадують, спілкуються, співають, виходять на прогулянки. А ми, лікарі, враховуємо таку потребу, тому повинні ми, медики, мати велике терпіння вислухати наших ветеранів, ну а потім призначити їм грамотне, адекватне лікування. Тож сьогоднішній концерт для ветеранів – за радість, це ініціатива міськадміністрації. От які скрутні часи знайшло місто гроші на подарунки та виділило необхідне фінансування. Коли грошей, ну, дійсно не вистачає, коли є економічна криза, коли на сході йдуть бойові дії в зоні АТО, міська адміністрація, Київська міська рада зробила все, щоб не на копійку не зменшити, а навіть збільшити допомогу саме цим верствам населення. В цьому році, як і кожний рік, буде надана матеріальна, одноразова матеріальна допомога для учасників Великої вітчизняної війни, ветеранів Великої вітчизняної війни та учасників антитерористичної операції, яких ми не розділяємо. Всього на таку одноразову матеріальну допомогу заплановано в цьому році 40 мільйонів гривень. В стінах цього шпиталю цьогоріч пройшли реабілітацію близько сотні бійців АТО. Сюди надалі будуть приймати поранених зі Східного фронту. Аби і їм, і ветеранам було комфортно, столична влада цього року активно взялась за ремонти. Відремонтовані всі ліфти, дозакуповується обладнання, дозакуповуються інвалідні візки. Ми залучаємо іноземних фахівців, залучаємо благодійні іноземні організації для того, щоб наші воїни, наші герої не відчували, що місто про них забуло. Наталія Серданова, Олександр Банний, телеканал Київ. Київська міська влада звернулася до «Нафтогазу» з вимогою відновити постачання газу на котельні та повернути в оселі киян гарячу воду. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що кияни не повинні страждати від фінансових взаємин між учасниками енергоринку. Мер наголосив, що попри фінансову кризу Києву вдалося забезпечити сплату основної частини боргів теплопостачання за газ, які накопичувалися з 2000-х років. Це більше 3 мільярдів гривень. Важливо враховувати і борги держустанов, які фінансуються з держбюджету, борг держбюджету по пільгах та субсидіях, а також неправомірні з фінансової точки зору штрафні санкції та пені, які місто нараховує «Нафтогаз». Віталій Кличко наголосив, що тривалі вимкнення негативно впливають на технічний стан системи теплозабезпечення. Адже минулого року замість бажаних обсягів економії місто зазнало низки аварійних ситуацій на початку опалювального сезону. Сьогодні в Охматдиті у сквері волонтери висадили нові дерева та кущі. Захід проходив у рамках акції «Дерево миру», яка за місяць існування стала популярною у 50 країнах світу. Допомагали висаджувати маленькі пацієнти, що лікують хворі нирки. Кожен потребує операції з пересадки органу, та діти залюбки бралися до справи. Яму спочатку, потім води заливати, а потім беремо дерева і туди. Справжні хазяїва цього скверика, цієї лікарні – це, безумовно, наші маленькі українці, які лікуються у нас. Ми лікуємо їм тіло, а сьогоднішньою акцією вони трошки краще становляться по своїй душі. 10 травня у ботанічному саду імені Гришка пройдуть урочистості до Дня матері. Зокрема, висаджуватимуть сакури та кущі півоній. Оформлять клумби з квітів, що носять жіночі імена. Організатори заходу запланували щонайменше 10 майстер-класів на будь-який смак та вік. Зокрема, всі охочі зможуть виготовити обереги для воїнів АТО, а маленькі відвідувачі – зробити для матусь подарунок своїми руками. Дітям також запропонують відвідати ігротеку, можна буде скуштувати солодощі та придбати вироби ручної роботи на благодійному ярмарку. Зібрані кошти передадуть родинам загиблих та поранених українських військових. На свято запрошені перша леді Марина Порошенко та керівництво міста Києва, народні депутати, обранці Київської міської ради, представники громадських і неурядових організацій.
Цього року ми в першу чергу нагороджуємо жінок-волонтерок, які є успішними в кар'єрі, успішні в своєму сімейному житті, але також щодня роблять невеликі подвиги задля усіх тих, хто сьогодні воює на фронті. Тому саме вони стануть головними героїнями свята, яке відбудеться в ботанічному саду з 12 до 16 години 10 травня. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка. Дякую, Олексе. Ну, сьогодні головна лінія і головна тема нашої розмови – це зустріч у Мінську контактної групи від України, від ОБСЄ, від Росії, ну і представники ДНР так званих і ЛНР так само брали участь у цих переговорах. Цікава деталь – працювали вже підгрупи, тобто підгрупа з безпеки, політична підгрупа, соціально-економічна підгрупа і підгрупа з гуманітарних питань. Закінчилася ця зустріч і, в принципі, є дуже багато таких нюансів, які варто було б обговорити. Вони змальовують, скажімо так, певний такий прогнозний варіант, як же далі ситуація може розгортатися. Тобто це головна червона стрічка, червона лінія нашої сьогоднішньої бесіди. Нашим гостем буде в першій столиці Олександр Хара, дипломат-експерт фонду «Майдан закордонних справ», у другій столиці Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень, і у третій столиці Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони України у 8-11 роках, депутат 3-го і 4-го скликань Верховної Ради України. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво. Спасибі, Сергію. В мене все на цю годину. Наступний випуск о 21-й. Зараз спорт. В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Наступний матч відбору збірної України на чемпіонат Європи 2016 року з футболу відбудеться у Львові. Там 5 вересня о 19:00 Україна зустрінеться з командою Білорусі. Арена Львів має 34 570 місць. У Києві відбувся другий всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці, присвячений пам'яті Костянтина Венгеля. Цього року змагання отримали статус чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Свою майстерність на акробатичній доріжці продемонстрували понад 100 юних гімнастів з 14 міст України. 24 роки столиця не приймала чемпіонат такого рівня. Тож цьогорічний турнір, учасників якого, до речі, привітав київський міський голова Віталій Кличко, можна вважати проривом у спортивній акробатиці столиці. Цей вид спорту був представлений на Олімпіаді 1932 року. І чемпіон тих ігор ще й досі живий. Ну а Костянтин Венгель, на жаль, отримав смертельну травму на тренуванні у Києві, намагаючись у повітрі зробити потрійне сальто. Учасникам цьогорічного чемпіонату потрібно було виконати дві комбінації – сальтові оберти і гвинтові стрибки. Наш вид спорта может перейти почти в любой вид спорта, потому что развивается координация, прыгучесть, скорость. И вот эти танцы, брейк-данс, там еще разные стили танцев. И многие танцуют и выступают в цирке, везде, и в шоу. Как и любой гимнастический вид спорта, акробатика, акробатическая дорожка, она делает людей что? Дети любят прыгать, здесь есть прыжки. Это вот посмотрите на улицах, везде, даже у себя, своих маленьких детей. Все прыгают. Здесь же можно прыгать, делать сальто, кувырки. Ну, спорт очень динамичный, очень практичный. У Черкасах відбулася національна першість серед дорослих, молоді та юніорів з бігу на 10 тисяч метрів, яка офіційно відкрила літній змагальний сезон в Україні. Перемогли на цих стартах киянка Ольга Скрипак та Дмитро Лашин з Київської області. Відзначимо також киянина Миколу Нижника. Він не лише виграв чемпіонат у своїй молодіжній категорії, але й посів третє місце серед дорослих. З результатом вищим за норматив на молодіжний чемпіонат Європи – 29 хвилин, 26. 6,16 секунди. На цьому чемпіонаті України проходить відбір на Кубок Європи з бігу на 10 тисяч метрів, який відбудеться в Італії 6 червня. У чоловіків та жінок визначили по троє найкращих, і тепер вони їдуть у Заросляк Івано-Франківської області. Там на висоті 1400 метрів над рівнем моря команда проведе навчально-тренувальні збори, аби краще підготуватися і добре виступити на Кубку Європи. Наразі це все. До зустрічі!